Антилокши на виставку робіт із такою назвою сьогодні презентувала громадська організація «Детектор медіа» в Черкаському виші. Карикатурами висвітлили порушення стандартів журналістики, засилля джинси, пропаганди, маніпуляцій та фейків у ЗМІ. Такий формат обрали, аби в креативний спосіб зацікавити аудиторію темою медіаграмотності. Конкурс на сатиричні картини оголосили восени минулоріч. До журі надіслали понад 150 робіт учасники майже із усіх областей України, з яких обрали 5 найкращих. За медіаповчання призерів нагородили грошовими преміями. Додам, відвідати виставку у Черкаському національному можуть всі охочі від сьогодні до 17 квітня під час роботи університету. Окрім нашого міста, набути медійної грамотності зможуть жителі Чернівців, куди й попрямують майже 30 карикатур. Це моя робота. Як ви бачите, це медіа, планшети, газети, які ростуть з грошей. Это аллюзия на подсолнухи, потому что подсолнухи поворачивают голову к солнцу, к тому, что их греет. Так же самое и наша медиа. И растет она, понятно, что на деньгах, на коррупции, можно сказать, на том, что дает деньги, прибыль. Это бизнес. Мета цієї виставки, щоб наші громадяни почали критично мислити і переосмислювати інформацію, яку їм показують, чи те, що вони читають, щоб вони розуміли, що за кожним ЗМІ стоїть власне.